Онлайн-школа у Білоцерківській школі номер 18. Учні виконують домашні завдання через інтернет, а на уроках інформатики пишуть власні мобільні додатки. Із школи репортаж Олесі Парфан. Це школа номер 18 міста Біла Церква. Тут уже запровадили тему мережевої безпеки та навіть практичні заняття, де школярі самостійно розробляють мобільні додатки для безпечного користування інтернетом. Як відбувається навчальний процес, подивимось далі. Це урок інформатики учнів 11 класу. Вони виконують завдання у режимі онлайн на своїх смартфонах. Кожен має доступ до індивідуального аккаунту. Ми підключили в нашій школі безкоштовно середовище, систему G Suite for Education, де наші учні, починаючи із першого класу, мають захищені облікові записи і аккаунти. Це те, що ми зробили від себе, як ми захищаємо наших діток. А заходи, уроки, які ми провели, вони показують і демонструють нашим учням будь-якого віку, наскільки важливо бути відповідальним у мережі інтернет, знати ризики небезпеки, а також які дії можна застосувати для того, щоб протидіяти різним загрозам. Артем на смартфоні показує мобільний додаток, який розробив самостійно. Мало хто знає, як захистити свої облікові записи, то вирішив, прийшла на думку така ідея створити такий проект, щоб якось показати, що можна додати додаткові етапи захисту облікового запису. Діти дійсно реально це пробують, бачать результат. І коли я задаю питання, чи будете використовувати такий додаток, чи поділитесь ви з іншими учнями, переважно я чую відповідь так. Тому що це цікаво, це сучасно і це дозволяє уникнути в моїй роботі такого поганого запитання від учнів, але воно поширене. Навіщо мені це треба? Так ось на моїх уроках учні таке питання не задають. А це додаток для безпечного користування інтернетом, який розробив Валерій. Я створив додаток, який допоможе захистити свій аккаунт, свої персональні дані. Він складається з більшості з браузерів, сайта, де прописані уроки, відеоуроки, а також тестування, по яким ви можете оцінити рівень своїх знань. Уроки з кібербезпеки проводять і для учнів початкової школи. У цьому ролику чотирикласникам розказують про те, як виявити небезпечний сайт. Олеся Парфан, Євген Рожко, новини Київщини.